ти натякав на те, що ти не голосував за Зеленського. Як ти взагалі реагуєш на нього зараз? І як ти ставишся до нього зараз, коли от його таким чином змінили обставини? Ну, коротше кажучи, ти б, якби завтра були вибори, проголосував би за Зеленського чи ні? Ну, якщо завтра, в умовах того, що сьогодні війна, а завтра також війна, то так. Ну, типу, не треба якщо ми виграли війну? Виграли війну, дивлячись, які довгі... І через рік вибори? Ні, виграли війну на яких умовах? Що таке виграли? Ми повернули всі території, сформували армію? Десь це так не приймається рішення. Твоє питання, чи підтримує його дії? Я підтримую його дії. Моя позиція, я не можу критикувати його, поки не закінчиться війна. Коли війна закінчиться, ми будемо говорити про всі там... Ні, я не кажу про критику, я кажу про зміну твого ставлення і про те, чи проголосував би ти за нього зараз. От, конкретно. Це фраза нікуди. Бо я приймаю рішення на більш якихось діях. І речах. Якщо у нас закінчилась війна, то треба зрозуміти, за кого іншого голосувати, чи хто нам дасть якісь перспективи. Це ж не просто безвибірно одна людина. Я вважаю, що він змінюється під час свого правління. Він прийшов однією людиною. Ну там, типа, він дивився на те, що влада там заборонила, ввела російськомовні квоти на російськомовні там штуки. Він не зміг там працювати з російськомовними своїми брендами. У нього там стало менше грошей. І його почала бісити влада. Поки нам бісила влада, він знайшов. Він зрозумів, що він відчуває силу, що він може стати кимось більшим і зробити те, що він хоче робити. Він прийшов до влади, і коли прийшов, такий, тут так все працює. Попрацював рік, зрозумів, що те, що раніше було, це було правильно. І він, типу, стає тією людиною, грубо кажучи, він стає тією системою, проти якої він воював, ну, там, почав боротися там, до того, як став президентом. І він стає таким самим. І починає це розуміти. Тому, якщо у нас закриється російської не буде тут церкви, якщо пришвидшиться процес декомунізації, якщо у нас буде працювати судова і система, якщо буде працювати так, як працює зараз нарешті той вибачений САП, то я буду за нього голосувати, якщо у нас буде той шлях, який є. Ну, маючи на увазі той, який відбувається зараз. Він повільно, але відбувається. Те, що при ньому всі його друзі, і все вирішується в Офісі Президента, це найбільше запитання, яке нікому не подобається. Але треба час. Можливо, він зараз доросте до того часу, коли зрозуміє, що так не можна вирішувати, звільнить всіх, і тоді він буде тим президентом, якого ми всі чекали. Ну, коротше кажучи, ці 3 роки для тебе – це все-таки еволюція чи регрес? Я вважаю, що не еволюція, але ми зараз сидимо з тобою в Києві і розмовляємо про це під час повномасштабної війни, то що ми можемо з тобою говорити? Ніхто не знає, якби був інша людина, яка б зробила еволюцію, чи були б ми зараз з тобою на інтерв'ю.